So, dear all, we are starting a workshop for practitioners, innovations in European legislation in the field of data transfers and circulation. And our first presentation will be in English, but then we will have other presentation in Ukrainian. I just quickly share our Ukrainian program to see what we are planning to do here today. We have 2 days of this workshop, and we start with a presentation about right to know and digital servers. Then we have slightly changed in agenda, just because our colleague Roman Radeika will come tomorrow, and we will have someone will speak. Please switch off all microphones. So then we will have some part which is dedicated to the innovations in European legislation and some projects and drafts in the sphere of data circulation, and we will have some time for discussing a joint project of recommendation for stakeholders. And we are asking you now to be our contributors, and I will tell more about this quite later. So I will stop sharing this presentation, and then I will open the floor to our guest, Gintarė Mekauskaitė-Samuolė, and she's also one of our experts in the big project, European Fundamental Values in Digital Era, project which supported by European Union and also by Yaroslav Mudrin National Law University. I will be co-moderator today. I am Yulia Razmetaeva. I'm the project leader and also an associate professor in the Department of Legal of Human Rights and Legal Methodology in Yaroslav Mudrin National Law University and Uppsala University visiting researcher. But the main moderator today will be my dear colleague Natalia Filatova-Belous, and she is an associate professor at the Department of Civil Procedure, Arbitration and Private International Law of Yaroslav Mudrin National Law University. And also she is a leading specialist in this project, and she is head of interdisciplinary research hub on European Fundamental Values in Digital Era within the Jean Monnet Center of Excellence project. We are welcome our first speaker, dear Gintarė. Sorry for reminding that again, but switch your microphone off, please, all of you, before we will open the floor for the questions. Our guest, Dr. Gintarė Mekauskaitė-Samuolė, is an international law researcher at Mykolas Romeris University in Lithuania, and she is also practitioners working in digital service. And her topic of speech is right to know in digital service. Please, dear Gintarė, the floor is yours. Thank you, dear Yulia, for your introduction. And thank you, dear audience, for a possibility to speak to you about the things I like very much. So just one moment until I will share my slides. Yes, one moment. I will... one moment, just again. So I hope that everything is seen correctly, and I can begin now. Julia already introduced me, and I will not continue introducing myself again. So today
My plan is to review existing approaches of right to know in the setting of digital services, to assess digital services through the lens of the standards of freedom of information, and to conceptualize the system. And the aim is to reveal issues related to the right to know in the context of digital services and pay attention to the legal consequences of under-regulated areas. The agenda today of my presentation consists of three parts. First, I will briefly discuss the challenges for freedom of information regarding digital services. Then I will continue to elaborate on the application of freedom of information standards to Circulation of Information in Digital Services Act to check if they are fully realized in it or, and if not, why. And to do so, I will analyze aspects of the mode of information circulation as well as the material scope of information. And lastly, I will conclude with a summary to take away key insights of the analysis. So starting with the challenges to freedom of information in the digital services. This is to explain the reasons behind new regulatory frameworks, including the one in the EU called Digital Decade or Digital Compass that address transparency within digital services. I think that it's no surprise. The statistics show that even if 64% of people worldwide uses internet services now, huge amount of data, terabytes of data created each day. And it is estimated that 90% of world's data was generated in the last 2 years alone. So we see a big amount of data and it's growing. So in the face of this growing data and self-regulation of digital ecosystem, transparency obligations are generally a very important regulatory tool in cases of information asymmetry. And transnational corporations as such are becoming proxies for the exercise of state power using their own terms and conditions for and private rules, not state rules. So actually they have their own challenges to overcome, but their actions to these challenges is not necessarily the one that states would normally choose and do. For example, to combat the information overload and to generate attention, they use innovative yet experimental automated tools such as artificial intelligence, a famous black box, and to save their own reputation and to resist competition, they are often silent enough, and that leads to information asymmetry and shadowed zones for the protection of human rights. And consequently, transparency standards and safeguards against automated or discretionary moderation decisions need to be addressed. To complicate things more, EU digital ecosystem is with high levels of fragmentation itself. It's not mature at the same level in all states. So digital economy is still developing in such countries as Bulgaria and Greece, but they are already mature in the Nordics. Continuing with the role of right to know in digital space, there are many possible ways to address these challenges I have just enumerated, and right to know is one of them. For the objectives of this presentation, I use the term right to know broadly and as an integral part of the freedom of information. And saving time, I will not address international legal foundations of right to know and go right to the digital right to know. First, the same as in conventional sphere, right to know enables other rights. And after digitization, world for citizens has no apparent limits. Digital and conventional life is more and more interrelated. So participation in digital public spaces and freedom of choice online are indispensable from the right to know.
And in the face of paid media, social advertising, and other transformation, the right to know is more and more important. Despite this importance, most of the world's nations, they do not have standard disclosure laws, and implementation is very difficult. And lastly, there is no consensus about what disclosure standards should apply to the increasingly powerful private sector. Usually the conventional human rights framework considers the state as the principal protector of human rights, and as a result, the accountability, primary accountability with respect to human rights has been associated with the state. But now governments are shifting their focus on private corporations and extending their original framework. And just to extend the accountability from them also to the obligations of non-state actors. So as a consequence, a right to know starts to be applied towards state and private bodies, holders of information that is necessary for the public. And now it combines two different legal regimes with different subjects and different elements of a right to know into a single one. And their interrelation is based on the impact to decision making and harmonized protection of fundamental human rights. So we see that it is not actually should be right to know to be expanded to private sectors. So we see that there is no global consensus yet. There are supporters and critics of the positions to expand the perimeter of right to know. And those who support say that it is a historical tradition to leave right to know just to state, and now the life has changed, and that transnational corporations should disclose to the public in the countries in which they operate all appropriate information on the contents and possible harmful effects they produce. So basically, it is about consumer rights and investor rights. It is access to information in the sphere of consumer protection is embodied as a basic consumer right because it helps the consumers to make informed choices in the market. The same is with the rights of investors because, again, it involves the decision making in the investments. And we also see that there was an abuse of civil and political rights that private corporations did. So there are arguments against, to briefly summarize them, it is based on complicacy and cost. And the question is here, which school of thought is supported by the EU legislature? So now we'll narrow our focus and continue to the analysis of regulation of digital services in the EU from 2024. Digital Services Act was adopted this year and starts to having effect from 2024. And the main question here is how much transparency is introduced in it and how and could we qualify this level of transparency as an implied extension of right to know to the private sphere? So first, the context of regulation should be assessed, and we see here the objectives of the EU digital decade 2030 at individual and business level, but we can see that the public sector is anticipated to evolve digitally at a slower speed than the private sector. Businesses with quicker adoption rate of technologies and with wider scope of technologies of digital services adopted will set a practical example for public sector about behavior rules online. And interestingly, goals are about small and medium enterprises and not about very large
online platforms and very large online search engines, even if we receive the highest set of obligations under Digital Services Act. Behind these lines, we can see a goal of competition strengthening, as most very large online platforms and very large online search engines, they do not originate from the EU, and there is a silent wish that maybe after they adopt the new rules of transparency, they will set an example for a small and medium enterprises. So things that are important from the outset are that digital transparency obligations are not codified in a single act, and different strategies are being used in them. Some focus on service, some on providers, some on specific sectors. And the purpose of Digital Services Act is to create a safer digital space for users and guarantee protection of fundamental rights, and then to establish a level playing field for businesses. So we see a wish to create a safer but not a safe digital space. And again, we have a pre-programmed balance between safety, human rights, and competitive market. So for the analysis of the applicability of the Freedom of Information Standards to digital services, standards of Article 19 will be used. They actually codify the best worldwide right to know practices and set a good assessment framework. And I will cover the most important aspects now. So starting with the principle of maximum disclosure, this principle requires that scope of the bodies obliged to disclose information should be as wide as possible, and information and other key concepts must be interpreted as widely as possible too. So regarding digital services, we see that Digital Services Act focuses on three types of digital services, and to note not on providers, but on digital services. So definitions of digital services and other key concepts reflect a failing of the EU regulator to talk in a simple and understandable language, because a mix of techno language and legal language is being used here. And again, it is a compromise of many interest groups. So again, it means a risk for non-compliance at the outset, as it is not in the business's interest to show initiative and start to being regulated. Some of the critics heard from advocacy groups before adopting this act included doubts whether the scope of digital services should be more clear and more extensive. And the strategy to set most impact on the largest players within markets seems reasonable if we have a unitary state, and in case of the EU, it is a union of different states with different languages and different cultures. And in some cases, local players may play a much stronger role in digital market than the global ones. The second thing is that applying the act for some of the digital services may end in the polarization of the efficiency of the right to know due to double standards. And third, not all digital services providers are born digital, and some of them digitalized later on. So in the latter case, it is very complicated to calculate recipients for compliant purposes. For example, when you have a retailer business with digitization. So going to the scope of digital services and seeing what actually is provided in here, we see that Digital Services Act provides that only specific services are being targeted by this regulation. And during the discussion phase, European Commission has been using a more elaborate list of services that would help to find common logic why some of them were included and some were not. But again, it was not inserted to the final text. And there exists an
an alternative typology of services that may be helpful and that included information channels, then publishers that exercise full editorial control over content they spread, and online platforms that distribute content created by others. But sticking to the typology with the final text of digital services, we see here intermediary services offering network infrastructure. So basically they include such services like internet access, content delivery networks, they include caching services, they include also hosting services. Then they also include online platform services that at their turn include providers for sellers and consumers and providers that disseminate information to the public. And thirdly, we have very large online platforms and very large online search engines that should have more than 45 million active monthly recipients in the EU. So 45 million is equal to 10% of the EU population to be qualified as such. Here we see a tiered system of obligations that is set for different digital services. So again, it is very important to know the scope of this specific group. And having a restricted list of the services, we can conclude that targeted transparency is chosen over comprehensive disclosure. So going to the complicated case with the online platforms, we see that it is one of the most complicated issues right now, even when this act is yet not enforced in full force. We see that the concept of the online platform and the public is not good enough. You can see that the public is determinant in the concept of the online platform. And online platform, again, is a provider of a hosting service, which at the request of the recipient of the service, they store and disseminate to the public certain information. And dissemination means making information available to a potentially unlimited number of third parties. And this criterion of potentially unlimited number of third parties has been criticized for excluding certain services that have a fixed maximum number of recipients, such as, for example, Telegram groups. Even if it may be a very large number of recipients. And to avoid flaws, it is recommended to use the concept of public that is actually confirmed in the jurisprudence of the Court of Justice of European Union. Then the public would consist of indeterminate and large enough audience. Maybe it would be a better idea to compare online platforms and hosting services to understand what's the difference. Actually, online platform is a subcategory of hosting service that has extra functionality to disseminate information. And it seems that information should be generally available to the public and the recipient of the service should initiate this action. Here, what's also important, the Digital Services Act includes another essentiality clause that excludes platforms where dissemination is minor, inessential, and dependent on other services. And what is minor or dependent is quite a subjective criterion that should be assessed on case-by-case basis. So going to the principle of continuing with principle of maximum disclosure, we see that subjects that have a right to access information, they are not limited to individuals as in usual case. And the Act lists other categories of right holders that have privileged access to a more sensitive information for compliance reasons.
A scope of information, again, it's not comprehensive. Type of information is clearly listed in the Act. And it seems, again, that Digital Services Act employs the doctrine of functional necessity to create different tiers of information to be provided. And differently from the conventional regime, information that does not exist should be created in some cases, such as preparation of reports, info snippets, and so on. And now we continue to the proactive obligation to publish information. And freedom of information standards, they require to publish information on significant public interest proactively. And regarding digital services, there are two types of information that should be published proactively. They actually include documents in a document form and info snippets as informational notifications within the interface in the system. And most important of the documents is the services terms and conditions, and they should include an extensive information regarding all the informational duties set by the Digital Services Act. Also, it's worth noting that very large online platforms and search engines, they have an additional requirement to translate terms and conditions in the languages of member states of the EU. And just to note, interestingly, the Court of Justice of the European Union, cases of it are not all translated to all languages of member states. Then maybe double standards are here. Then there are transparency reports relating to the content moderations, dispute suspensions, and risk assessment reports. Going to the info snippets, they are to be provided, and they are limited to targeted aspects of the service and include recommender parameters. They include ad markings and information, the use of the automated means, and duty of explainability in certain form is also present. And in fact, such progressive digital obligations, such as duty to explain and duty to be comprehensible for an average user, actually it is a best practice that stems from digital services and that should be transposed and applied for the access of information from public bodies. At the same time, we see that Digital Service Act directly says no to general monitoring or active fact-finding obligations that require providers not to use the easiest options to be compliant with the Digital Services Act. So now we continue with the third criterion, culture of openness that requires certain efforts to train staff that participates in the activities of a provider to educate users how to use their rights and require good record maintenance. The Act actually does not elaborate much on these criteria, and they seem to be assumed more or less implied from the compliance obligations. Now we continue to the requirement that the exceptions to provide information, the standards require that the list of exceptions has no open ending. The exceptions should be narrowly drawn and interpreted. And interestingly, in this case, Digital Services Act does not have a standardized list of exceptions. Some of the rights and interests that may be used to justify non-disclosure are mentioned within the Act in a fragmented way. For example, extraordinary circumstances affecting public security or public health, then talking about proactive obligation regarding crisis protocols, then intellectual property rights and legitimate interests of all third parties. Then not an excuse, but in non-disclosure, but an excuse for not
providing as soon as possible. Some of information may be delayed if it is harmful to criminal, civil, or administrative proceedings in union or national law. Continuing. For balancing tests, the standards require to conclude harm and public override interest tests and three-part tests, as usual, for exceptions that's conferred in the European practice, that the information must relate to a legitimate aim, that disclosure must threaten to cause a substantial harm to that aim, and that the harm to that aim would be greater than the public interest in having this information. And here we see that balancing is usually just on equal footing, that the rights and interests are on one side of providers and on the other sides of recipients. And in rare cases, public interests prevail. There exist absolute exemptions. Harm testing is implied, but basically it's not a good example. There is no public interest override test. And here we see that there is another thing that is worth mentioning. There exists a specific duty for very large online platforms and very large online search engines to conduct systemic risk assessment. And here we have a more extensive list. And due to transnational character of digital information, competing rights and interests should be interpreted under the EU law. So you see that very large online platforms and search engines, they have a duty to assess the impact of their services to all fundamental rights, but some of the rights are stressed in a particular way. And more or less, they meet the standards set in freedom of information standards, usual standards. Interestingly, for the procedural safeguards on balancing tests, we see a good example here. Only public interest override test is missing. Risk must be specific to service. Proportionality must be assessed, taking into mind risk severity and probability. Then we have absolute exemptions. We have harm test. We have serious harm test in case of personal, physical, and mental well-being. Talking about the fifth requirement, that is on processes to facilitate access, we see that Digital Services Act requires clear processes. Requirement of process clarity is included in terms and conditions and info snippets. There are no clear timelines to respond, but there are certain reasons for denial of information and information on redress. What's very important that there is right to appeal to an independent body and courts, setting an internal complaint handling and also external dispute resolutions. So to return to the question in one of the initial slides and to answer if the EU legislature chose to adapt to freedom of information standards for the right to know in digital services, here the answer is both yes and no. Some of the freedom of information standards are to be applied for the mode of circulation of public information when private bodies disseminate information to the public. So the notable example is with ads and recommender systems. And some of the freedom of information standards are to be applied for the material scope of public information, but only to targeted information when private bodies disseminate information to the public regarding illegal content and content moderation. And I will elaborate most important issues related to them now in the next part. So I will start with the mode of circulation.
So the problem with the recommender systems is widely discussed and known. Self-reinforcing feedback loops, they are both cause and effect of over or underrepresentation of some content in recommender systems, and it leads to wrong user preferences and their estimates, overestimating content or underestimating certain content, and actually not having a right to be presented of an alternative. And this is likely to be an actual issue in case of profiling, especially when profiling implies using special category data such as beliefs, politics, health risks, relationship status, and so on. And the key question here is not if the assumptions are correct, but if they actually influence the person's informed choice. Then the second thing is that specialist knowledge is often required to translate the decision-making logic of an algorithm. And personalization systems are usually quite opaque and often kept secret. Recommenders often ignore the context of information, and they are not value neutral. And sometimes they, when operating without the knowledge and control of the user, they lead to a widely known filter bubble. So what remedies the Digital Services Act actually suggest and offer? The Digital Services Act sets a duty for online platforms that use recommender system to that actually they focus on dissemination of public information. So it's duty just for online platforms that use recommender systems. Other hosting services, intermediaries, digital products that do not qualify as online platforms, they do not have this duty. Duty to disclose main parameters and options to modify and influence them should be set in terms and conditions and in system interface. And again, there is a duty of explainability to talk in simple and intelligible language. Actually, it is not enough for fair and informed choice, because no default ranking without recommendations, no requirement to have alternative option is present, and profiling is not specifically addressed in Digital Services Act, GDPR is to be applied. It's not enough for the manipulations to be addressed in detail for gray areas. For example, when you over-promote certain content as the best content, and reactive personalization is chosen over proactive one. So continuing with the advertising transparency problem, again, the problem is widely known. Here we have acceptability gap, and research shows that people are more accepting of personalized services than of collection of personal data and information required for these services. That opt-out functions to withdraw consent remain mostly unused. Again, we have a problem of political advertising with the effect to electoral processes, and the problem that there are no best practice standards in the market. So what does the Digital Service Act say about that? They set duty for the online platforms to mark the advertising, to show the identity behind ad, to show main parameters, they show an option to flag content as an ad. They have a duty to create searchable ad database, and duty to act in real time, and duty to disclose in a simple manner. What are the actual problems is that there is no duty to minimize the data used.
So micro-targeting as a very invasive practice is not directly banned in Digital Services Act. And micro-targeting within recommenders and advertising systems should be addressed and require disclosure of numbers, at least of numbers of micro-targeted recipients. Opting out and other digital decision aids is not addressed specifically. And there are doubts about the best practice standards offered by European Commission. It's a question how dynamic they will be when market is moving in a much quicker speed than the European institutions do. And now we continue to the material scope of public information disseminated through private actors. Starting with the content moderation problem. There is also a serious concern to that of a fact-checking, that fact-checking material published online. In theory, it is a good idea to do that, but it becomes highly problematic when we do not trust those who check these facts. For example, when they are not neutral and they are not competent enough, they have their own motives to do that. Second big problem is about shadow banning as a secret visibility tool that, again, in some cases it may act for good and in some cases it may act for bad intentions. For example, as a response to disinformation and other controversies around certain content. And lastly, in the absence of common definition of harmful content and given the disparities among states, there is a significant risk that blocking of harmful but not illegal content would lead to potential over-removal of legitimate content, and then there would be a threat to freedom of expression and freedom of information. And here, response in Digital Services Act, it actually says that the providers of intermediary services must disclose in their terms and conditions any policies, procedures, measures, and tools used for content moderation. And at least once a year, they should publish a clear and a detailed report stating their content moderation practices for that period. We see that they must conduct risk assessments. They have a duty to react immediately in case of trusted flaggers. Here, if we will really trust these trusted flaggers, then it will remove the problem I've just talked before. The disclosure, if there is automated content moderation, for example, to flag certain content as inappropriate, and to provide a content moderation and complaint resolution statistics, and again, to set an internal complaint system. And lastly, to the dissemination of illegal content. The general problem here is the description of illegal, the focus must be on illegal and not harmful content, and unless and otherwise freedom of speech and expression may be undermined. And the issues especially concerning in the context of the EU, given that some of the contents and behaviors may be illegal in some states, in some cases they may be perfectly legal, in some cases may be illegal but harmful and intolerable. For example, let's take a case of defamation of religion in certain in countries as Italy or Poland, and in countries as in Denmark. So in Digital Services Act, we have
here duty of hosting services providers to have a notice and action mechanism to provide a statement of reason in case of restriction of visibility of certain items. They elaborate much on the sanctions applied, and there are possibilities of redress, including out of court and judicial organs. And again, the new duty to notify authorities of suspicious criminal activities, but only in the case of threat to life or safety of a person. So it's questionable why it is just because of these two grounds. And we have here the duty of online platforms to cooperate with trusted flaggers and to sanctions for systemic presentation of manifestly illegal content. So to conclude my presentation, I will finish with the recommendations from the insights I've just presented. So actually, the Digital Services Act is a solid initial step forward to ensure digital transparency and protection of fundamental human rights in the context of digital services. However, we do have certain shortcomings in it, and if we could adjust that, the situation would be better. So it will not be minimal standard, but maybe a better standard. So not safer, but a rather safe digital presence for individuals. One of the recommendations would be that the scope of digital services within Digital Services Act should cover all digital services and be not limited to the type and size of a digital service. The second is that size of an online platform or of a search engine should matter through their impact to the public, and impact should be assessed not only EU-wide, but also at member state level. Then the third recommendation would be the option of no recommenders should be an obligatory for recommender system. The fourth one would be micro-targeting, that it should be addressed and require disclosure of the numbers of micro-targeted recipients. Then fourth, a list of exceptions to provide information should be consolidated, narrowly drawn and interpreted under the EU law to avoid manipulations of member states based on national cultures and contexts. Then the balancing in tests should include a public interest override test. And progressive digital obligations, finally, that we see a very good practice introduced in Digital Services Act that is not yet a common standard for public bodies, such as duty to explain and duty to be comprehensible for an average user, it should be transposed and applied for the access of information from public bodies. I have finished my presentation. Thank you much. I think if there are certain questions, I would be happy to answer them. Thank you, dear Kintara. That was a really good review on Digital Service Act, also not only but right to know as such. And I'm really interested in explanation, but I mean duty to explain regarding my own interest to this AI in public decision making and so on. I think that's close related to this digital services duties. Do we have any questions from the audience now? Because I, as always, have one. So I will start and then maybe... Yeah, and then I will join maybe. Okay, yeah, that's our ordinary situation because we're always interested, me and Natalia. So my question is, I agree that Digital Service Act is a big step forward, no matter how
many questions we have to some norms from this app, but I wonder how it will work in practice regarding large digital platforms. I mean, there is some vague definition of how we will count which platform is more obligatory and which is less, because the first one is large one. So do you have some thoughts about this one? So I thank you for your question. I think that a part of debate that happens now with the Digital Markets Act about the assignment of gatekeepers, and we see the reaction from very large online platforms and very large online search engines that they would not like to be qualified as such, and they are somehow not very proud to have a certain number of users and so on. And I think it's part of the strategy of the European institution to tackle with the largest player now, to end the discussions with a definite number of very large subjects, and then to resolve them. And after that, the smaller ones, they will not have certain questions, as they will be resolved with a smaller group of third parties that also they, yes, of course, they have very good lawyers, but they also have the highest risk. Yeah, thanks a lot. So, Natalia, you have a question also. Yeah, I have a question. Thank you so much for this extended analysis of the Digital Services Act, because this act is really rather complicated and a lot of issues are raised. Thank you so much. In the context of the right to information, I have the question concerning disinformation. Recently, I conducted an analysis, a research in the area of content moderation practices of various online platforms, specifically social media, and how they moderated, and how I should say they have been moderating the content concerning the war, the full-scale invasion. And I found out a lot of interesting issues. I had a small speech previous year concerning these issues. For example, if we compare Telegram and ex-Twitter or Facebook and YouTube, we will see different pictures and in the ways these platforms moderate disinformation flowing from Russia, in fact, right? And what is truthful from the point of view of Facebook is not truthful from the point of view of ex-Twitter or something like that. So my question is, do you think Digital Services Act can cope with disinformation? And do you think the basic category used in Digital Services Act, which is illegal content, encompasses disinformation as well? Or we can do nothing with disinformation, and we only have some sources like codes of conduct to which the platforms should adhere and should comply to this codes of conduct, and we have nothing more. Thank you for your question. I have a very brief answer. So it's widely known that this act avoids disinformation area. And well, it was part of the consensus between EU states, but it's not a right thing to do. Some of the issues that were too sensitive were omitted because they were not within the consensus zone. So yes, you are absolutely right. If I understood correctly, disinformation is left aside, and that's a very big problem in it. Okay, thank you so much. Thank you so much. Do someone else have any questions to our speaker? It seems that our guests do not have right now. Maybe
Anyway, everybody needs to go into details of Digital Services Act, first of all. They need some then time to have some questions, yes, because for me personally, yes, this issue of disinformation was really very important. I remember that there were some, you know, differences in to approach this issue between the proposal for Digital Services Act and the final version of the Digital Services Act, which was adopted in the end. But yeah, this issue is very, very actual and topical right now. Okay, so thank you again, Dia Gintaro. We are so happy that you had an opportunity to present this. But now I will transfer the time to Наталія, and I also switch on Ukrainian language. Дорогі шановні учасники та учасниці, ми продовжуємо українською, і я хочу надати слово моїй колезі пані Наталії Філатовій Білоус, і перепрошую, яка є учасницею цього проєкту «Європейські фундаментальні цінності у цифрову еру» і є головою міждисциплінарного дослідницького хабу в межах цього проєкту. І також вона є доценткою кафедри цивільного судочинства, арбітражу та міжнародного приватного права. І я рада надати їй слово для того, щоб пані Наталія представила огляд новацій європейського законодавства і проєктів змін у сфері обороту даних. Будь ласка. Дуже дякую, пані Юлія. Вітаю всіх. Дуже рада сьогодні брати участь у цьому заході. Мені здається, що, знаєте, як ось ця тематика обороту даних і, зокрема, захисту персональних даних, вона зараз переживає такі часи, коли в Україні трошки послабла, можна сказати, ну, скажімо, зацікавленість у цій темі, коли там буквально, не знаю, років, напевно, 5 назад набув чинності GDPR, всі про це говорили, всі злякалися того, що GDPR буде застосовуватися до українських компаній, і тому якби було проведено багато семінарів, багато вебінарів на цю тематику, після чого інтерес трошечки згас. Але зараз піднімається нова хвиля, тому що в Європейському Союзі продовжується робота над цією тематикою у сфері взагалі обороту даних, якщо ми беремо це навіть ширше, і піднімаються такі нові обрії, про які, можливо, ми в Україні ще не замислювалися, але оскільки ми отримали статус країни-кандидата на членство в Європейському Союзі, ми повинні це знати, мати на увазі і розуміти, що в найближчому майбутньому, напевно, наше законодавство також буде, можна сказати, впитувати в себе ці тенденції, і ми також з цим будемо стикатися і в нашій практиці. Отож, в мене тематика, як сказала вже Юлія, це огляд новацій європейського законодавства і проєктів змін у сфері обороту даних. Зараз я зроблю слайд-шоу. Так, ось таким чином. І попробую переключити. Переключається? Так, слайд. Так. Ага, все, гаразд, то буває ж таке, що не переключається. Отож, загалом необхідно розуміти для себе, що дійсно в Європейському Союзі робота в сфері загалом регулювання обороту даних, вона іде дуже активно і вона продовжується. І повертаючись трошки до питання про GDPR, про загальний регламент щодо захисту персональних даних, якого всі, можна сказати, злякалися в 2018 році навіть в Україні. Так от зараз навіть постає питання про те, що необхідно переглянути цей регламент, оскільки деякі положення вже там є застарілі і треба їх змінювати. Тобто іще буде хвиля новацій навіть у сфері персональних даних. Але ми сьогодні поговоримо не лише про персональні дані, а й про взагалі дані. І трошки подивимося, що зараз конкретно на даний момент є на порядку денному в Європейському Союзі. Отже,
Перш за все, треба розуміти, що в усій цій палітрі і картині, яка стосувалася регулювання обороту даних, дуже важливе місце посідали безперечно з самого початку саме персональні дані. Була прийнята відповідна директива в Європейському Союзі, якщо я не помиляюся, це було в 95-му році, потім в 2016 році її змінив регламент про захист персональних даних, це цей GDPR, але це не означає, що робота в цьому напрямку вона обмежувалася лише персональними даними. З самого початку було зрозуміло, що дані – це дуже велика категорія, і в сучасній цифровій епосі важливим є регулювання обороту будь-яких даних. І мається на увазі не тільки, знову ж таки, персональні, а і неперсональні, неперсоніфіковані, можна сказати, дані. Особливо ми відчуваємо це зараз, коли уже впроваджується в життя активно інструменти інтернету речей, коли ми, в принципі, стаємо користувачами інтернету речей, і речі, які приєднані до системи, скажімо так, інтернету речей, ось ці смарт-продукти, вони знаходяться в стані постійної генерації даних. І саме цікаве, що ці дані, вони цікаві самі по собі. В принципі, для нас, як для пересічних користувачів, які не розуміються там на деталях, можливо, це все і не цікаво, да, які там звіти відправляються про збої, про помилки в роботі тих чи інших девайсів. Але загалом ці дані як масиви, вони являють собою інтерес для тих компаній, які займаються розробкою подібних продуктів, які займаються роботами у сфері ремонту цих продуктів, налагодження їхніх там функціоналу їхніх програмних продуктів, які вклинені у ці смарт-продукти і так далі. Тобто, в принципі, інтерес до цього є, і цей інтерес дуже великий. Ці дані самі по собі являють собою дійсно достатній інтерес. Крім цього, зараз в умовах активного розвитку технологій штучного інтелекту, треба розуміти, що дані – це в буквальному сенсі те, що годує штучний інтелект. Тому виграють ті компанії, розробники, да, зокрема у сфері штучного інтелекту, які отримують більші масиви даних. Тому що, ну, простіше кажучи, у них є більшою ось ця вибірка стосовно того, якими даними годувати їхні системи штучного інтелекту і у такий спосіб, чим саме тренувати їхній штучний інтелект, який вони розробляють. Тому дійсно, от масиви даних, будь-яких даних, вони сьогодні отримують велику цінність. І тому оборот цих даних треба також розуміти, як регулювати і в яке русло його спрямовувати. І у зв'язку з цим, і ще в 17-му році, а навіть і раніше, було озвучено в Європейському Союзі ідеї стосовно того, що до даних необхідно встановити режим власності. Саме цікаве, що це було озвучено на рівні найвищих, я би сказала, політичних еліт Європейського Союзу. Зокрема, відомим є виступ Ангели Меркель на одному із заходів, по-моєму, це було в Німеччині, коли вона сказала, що ми потребуємо власності на дані, тому що компанії, які за допомогою своїх, знову ж таки, ось цих смарт-продуктів беруть найактивнішу участь у генерації даних, їхні права повинні бути захищені, адже вони дійсно є рушійними силами економіки, такі компанії. Потім іще, можна сказати, з німецьких політичних еліт висловлювався такий заклик створити свого роду цивільний кодекс для даних і врегулювати в цьому кодексі взагалі ось цей оборот даних, договори, які можуть укладатися стосовно даних, те, як регулювати ці договори і так далі, і так далі. І якщо я не помиляюся, от якраз оцю ідею озвучував хтось із представників німецького дипломатії на рівні Європейського Союзу. Тобто ідея ця була достатньо поширеною. Навіть на рівні комунікації Європейської комісії до парламенту Європейського Союзу, яка називалася Building European Data Economy, тобто розбудовуючи
європейську економіку даних, була озвучена, знову ж таки, ідея створення, ну, можна сказати, чогось подібного із режимом права власності на дані, але звучала ця ідея як режим виключних прав на дані. Ну, от ті із вас, хто є фахівцями у сфері права інтелектуальної власності, хто працює з цими питаннями в своїй практиці, ви знаєте, що у нас діє режим виключних прав там на об'єкти авторського права, на об'єкти патентного захисту і так далі. І от подібна ідея озвучувалася в Європейському Союзі стосовно даних. Давайте ті, хто згенерував дані або допоміг дуже сильно їх згенерувати, да? Тобто компанії, які створили ці всякі смарт-продукти, що потім використовуються юзерами по всьому світу, от давайте ці компанії, вони будуть у нас володільцями виключних прав на ці дані. Але такі ідеї озвучувалися, і довгий час вони обговорювалися, проте з часом все ж таки підхід був змінений, і я вам скажу, що підхід був змінений принципово. В 2020 році з'являється європейська стратегія щодо даних. Ось тут в куточку я розмістила QR-код, посилання на цю стратегію щодо даних. Ви можете пройти по цьому посиланню, подивитися, почитати цю стратегію. Якщо коротко, то про що вона говорила? Що для забезпечення конкурентоспроможності європейського цифрового ринку необхідно створити єдиний європейський ринок даних, де дані є достатньо захищеними і водночас доступними для повторного використання іншими суб'єктами. Тобто основна ідея полягала в тому, що необхідно на рівні Європейського Союзу створювати якийсь такий самодостатній і замкнений ринок даних, і при цьому цей ринок повинен бути максимально вільним і конкурентноздатним, як на зовнішньополітичному рівні, тобто цей ринок повинен бути конкурентоздатним на рівні, скажімо так, міжнародних відносин, так і цей ринок повинен бути конкурентоздатним всередині, тобто повинна існувати здорова конкуренція між різними користувачами і компаніями, які зацікавлені в отриманні доступу до даних. І далі такий встановлювався принцип, який скорочено в якості абревіатури виражається FEA. FEA – Data Principles. Principle. Що таке FEA? Розшифровується як Findable, Accessible, Interoperable і Reusable. Тобто дані повинні бути такими, що можна знайти, findable, accessible, тобто такими, до яких можна отримати свободний доступ, interoperable. Ну, ми зараз це і так вживаємо в українській мові, це запозичення, інтероперабельний. Тобто дані повинні існувати в такому форматі і в таких умовах, що ми можемо їх вільно переказувати, перезавантажувати з одного хмарного носія на інший хмарний носій. І reusable, тобто дані можна повторно використовувати. Якщо дані збиралися для однієї цілі, наприклад, якийсь смарт-девайс там в рамках інтернету речей, та він згенерував дані, наприклад, це були дані про помилки в роботі там розумного холодильника. З самого початку ці дані збиралися для того, щоб з'ясувати, в чому там причина цих поломок. В подальшому ці дані можуть бути використані для статистичної обробки, як часто смарт-холодильник видає помилку, у зв'язку з чим він видає помилку і так далі. Тобто дані можна використовувати з різною метою, незалежно від того, для чого вони збиралися з самого початку. Наступне, дуже важливий такий постулат цієї стратегії полягав в тому, що не може існувати власності на дані. Тобто, в 2020 році Європейська комісія дала зрозуміти, ніяких дискусій з приводу того, щоб привласнити дані будь-кому, будь-то юзери, які згенерували дані, користуючись смарт-холодильниками в Європейському Союзі, ні то компанії, які розробили ці смарт-холодильники і випустили їх на ринок, ні хто із цих суб'єктів привласнити дані не може. Ні під режимом права власності в такому олдскульному розумінні цього права, ні під режимом виключних прав, що попередньо пропонувала та сама Європейська комісія. Цього бути не може. І останнє – це те, що суб'єкти персональних даних повинні мати інструменти і засоби для того, щоб керувати своїми даними. Так звана My Data Movement.
Майдата Мувмент – це такий, можна сказати, рух свідомих громадян Європейського Союзу, я б так сказала, який полягає в тому, що ті, хто замислюється взагалі над тим, куди йдуть його персональні дані, що з ними роблять потім, в які країни ці персональні дані і яким компаніям ці персональні дані передаються після того, як ми поставили галочку в віконечко, це я погоджуюсь з політикою конфіденційності. Ті, хто замислюється над цим, ну, от створили такий рух, да, як там є всякі рухи, як Міту, або там ще якісь рухи, да, такі масові, так от є і такий рух, який, власне, закликає до того, щоб суб'єкти даних, ми з вами по всьому світу, замислилися, що відбувається з нашими даними, і все ж таки думали перед тим, як ставити ось цю галочку, я погоджуюся із політикою конфіденційності, і лобіювали свої права в плані того, щоб отримувати більше контролю над своїми даними. І, власне кажучи, зараз, знову ж таки, я ще про це буду говорити, але зараз стає дедалі популярнішою, як на соціальному, на рівні соціальних обговорень якихось, так і на рівні політичних дебатів, заклики про те, що треба взагалі змінювати ось цей підхід до використання персональних даних. Кукі-файли, збирання даних через сайти – це уже вчорашній день. Насправді персональні дані повинні бути в руках самих юзерів, тобто нас з вами. І у нас з вами повинні бути інструменти типу таких мобільних додатків, які будуть такими, знаєте, нашими помічниками стосовно того, де ми будемо надавати свою згоду на використання даних, де ми будемо відкликати свою згоду. Наприклад, вчора я покористувалася там сайтом Розетка, надала згоду на обробку моїх персональних даних, сьогодні мені цього вже не хочеться, я хочу взагалі видалити там свій акаунт і зупинити, припинити обробку Розеткою моїх персональних даних. І через такі от мобільні додатки, через таких віртуальних помічників я в простій формі можу сказати: я не хочу, щоб мої дані оброблялися в Розетці, в Амазоні і на Фейсбуці, наприклад. Будь ласка, відкликайте мою згоду. Тобто, щоб ми з вами отримали більше контролю. Про це також зараз говориться на рівні європейської стратегії. Що вже було зроблено до появи цієї європейської стратегії? Насправді, перш за все, як я вже говорила, був GDPR. Тобто, була закладена така дуже важлива цеглина у фундамент регулювання обороту даних, і яка стосувалася саме персональних даних. І я не буду говорити тут багато про General Data Protection Regulation, тому що багато із вас, я впевнена, і читали, і дуже поглиблено досліджували цей регламент, і знають, що це дійсно такий стовп, опорний стовп європейської політики і законодавчого регулювання в сфері обороту даних. Наступний крок стосувався неперсональних даних. Це був регламент 2018 року, він дуже такий маленький, дуже небагато там насправді норм, але цей регламент стосувався того, ну, фактично, якщо просто такі вектори його назвати, він стосувався спрощення можливості вільного передання неперсональних даних компаніями в рамках Європейського Союзу. Тобто в цьому регламенті встановлювалися вимоги до хмарних сервісів, щоб вони не перешкоджали компаніям в межах Європейського Союзу перекидати їхні масиви даних з одного хмарного сервісу на інший хмарний сервіс. Далі встановлювався, скажімо так, безбар'єрний ринок персональних, тобто неперсональних даних в рамках Європейського Союзу, щоб між 27 юрисдикціями Європейського Союзу не було кордонів в плані того, щоб існувала можливість передання неперсональних даних від однієї компанії до іншої, від суб'єктів публічної влади до приватного сектору і навпаки. Але, в принципі, цей регламент був таким достатньо рамковим, якихось там точечних поглиблень
поглиблених детальних регулювань знайти ми не зможемо. Це лише такий був перший крок, можна сказати. І останній такий блок будівний у фундаменті законодавства, яке існувало до європейської стратегії обороту даних, це була директива 2019 року, яка стосувалася open data, тобто відкритих даних. Ну, я думаю, тут, в принципі, зрозуміло, про що йде мова. Відкриті дані – це і те, що і у нас є, це те, що і з чим і ми з вами працюємо. Той самий Open Data Bot, той самий U-Control, да, це ті сервіси, які існують завдяки тому, що у нас є певні дані, які отримують органи публічної влади, і які ці органи повинні розкривати, які вони повинні надавати широкому загалу у вільному доступі безкоштовно. Про це, власне, і ця директива, що є певні дані, які є відкритими даними, які агрегуються публічними органами влади на гроші платників податків, а отже, ці дані повинні надаватися вільно тим суб'єктам, які хочуть в подальшому будувати свої сервіси за допомогою цих даних, як, наприклад, це робить в Україні той самий Open Data Bot. Отож, це були такі перші блоки будівні, з яких складалася ця картина, що стосувалася обороту даних. Що треба було зробити після того, як була прийнята європейська стратегія з обороту даних? Європейська комісія в цій стратегії зазначила, що треба фактично прийняти два таких нормативних акти, один із яких регулював би вертикальні відносини у сфері обороту даних, тобто як дані можуть передаватися від публічних органів влади до зацікавлених осіб, зокрема, до дослідницьких інституцій, до компаній, які хочуть здійснювати повторну обробку цих даних, і інші ось такі відносини, які можна назвати вертикальними відносинами у сфері обороту даних. І паралельно з цим необхідно прийняти нормативний акт, який регулював би, так би мовити, горизонтальні відносини між суб'єктами різних даних, не тільки персональних даних, взагалі різних даних, в межах Європейського Союзу, і який би визначав, власне кажучи, на яких засадах, за яких умов дані можуть бути передані від однієї компанії до іншої, за яких умов юзери, які використовують ті самі смарт-холодильники, можуть отримати доступ до ось цих от даних, згенерованих внаслідок використання смарт-девайсів і так далі. І тепер я приділю трошки уваги кожному із цих актів окремо. Отож, почнемо із Data Governance Act. Знову ж таки, тут ви бачите QR-код, який згенерований, і можете подивитися цей регламент, скориставшись цим QR-кодом. Data Governance Act – це регламент Європейського Союзу, тобто це, можна сказати, акт максимального рівня гармонізації в рамках Європейського Союзу, і це акт, який має пряму дію. Країни-члени Європейського Союзу не повинні його імплементувати, оскільки його положення вже застосовуються безпосередньо. Цей регламент був прийнятий, він прийнятий у 2022 році у лютому, якраз напередодні початку повномасштабного вторгнення, але набув чинності повною мірою цей акт ось не так давно, у 2023 році, якщо я не помиляюся, 24 вересня, тобто буквально пару днів тому. І, як я вже зазначила, цей регламент регулює вертикальні відносини, які стосуються, можна сказати, сфери відносин між публічними органами влади в країнах-учасницях Європейського Союзу і певними
приватними суб'єктами, як то компаніями, просто фізичними особами, юзерами в межах Європейського Союзу і так далі. Отже, що саме регулює цей регламент? Перш за все, він регулює пласт питань, пов'язаних із повторним використанням, так званий реюз, даних, якими володіють органи публічної влади. При цьому, от про що йде мова в рамках цього пласту регулювання Data Governance Act? Про те, що філософія така, ми як платники податків надаємо органам публічної влади можливість агрегувати різні дані, персональні, неперсональні, дуже-дуже різні дані, там статистичні і так далі, про нас і не тільки про нас, про функціонування певних технологій, про все, що завгодно. От, і тому ми, як платники податків, завдяки яким ці дані генеруються і утримуються публічними органами влади, можемо мати право на в принципі, певний доступ до цих даних під прозорими умовами. Не можна сказати, що всі підряд можуть мати доступ до всіх підряд даних, але можемо. При цьому тут мова йде не про відкриті дані, тому що відкриті дані і так органи влади повинні надавати, і вони повинні були це робити іще в межах директиви, про яку я говорила, директиви 2019 року. Зараз же, в 2023 році, мова вже йде про ширше коло питань і про ширше коло даних, які можуть надаватися ось в такому розрізі. Ну от приклад, який наводить сама Європейська комісія, це приклад французької компанії Damae Medical, яка надає для використання масиви зображень структури тканин шкіри для дослідження проблем і патологій шкіри. Тобто ця от французька компанія, вона отримує масиви цих зображень, які зберігаються в одному із структурних підрозділів Міністерства охорони здоров'я Франції. І це, ну, просто, можна сказати, такі фотографії мікроскопічної деталізації, які показують там, яким чином, наприклад, ракові клітини вростають, да, в епідерміс. І ось масиви цих даних, звичайно, знеособлені, так, щоб це не були персональні дані, там, так, щоб не можна було з'ясувати, ну, чия саме це шкіра, вибачте, так? Це деперсоніфіковані дані, які в такому якості масиву можуть надаватися тим суб'єктам, яким це може бути цікаво. Наприклад, це може бути цікаво дослідницьким інститутам, наприклад, це може бути цікаво фармацевтичним компаніям і так далі. Тобто, ось такий приклад, який зображує, про що тут іде мова. Далі. Наступне, що регулює цей регламент, це засади діяльності посередників даних. Відомо, що на ринку даних є такі самі посередники, як сьогодні є там платформи, як посередники на ринку там послуг таксі, на ринку послуг кур'єрської доставки, як там Glovo, да, або там послуг тимчасового розміщення туристів, як Airbnb або Booking. Ну, так само функціонують платформи посередників даних, data intermediaries. Приклад, знову ж таки, Європейська комісія наводить, французька компанія DAVEX, у них відповідним чином називається і їхній сайт, вона дозволяє своїм користувачам пропонувати для продажу масиви даних і придбавати масиви даних. Тобто, з одного боку, там є ті, хто організують пропозицію, продавці даних. З другого боку, є бажаючі купити ці масиви даних, але ми розуміємо з вами, що це, звичайно, не такий непростий договір купівлі-продажу, а складніший договір, тому що там навряд чи хтось буде перевантажувати з одного сервера на інший дані, як такі. Тут буде надаватися просто доступ до цих даних на певному хмарному носії. Далі це ще
ще один такий пласт, який регулюється цим регламентом, це діяльність з надання даних для загальносуспільного блага. Це так званий дата-альтруїзм, і я навіть не знаю, як дослівно це перекласти. Давайте так і будемо говорити. Дата-альтруїзм. Ну, це діяльність, яка полягає в тому, що там певні суб'єкти, це можуть бути ми з вами або певні компанії, можуть просто безкоштовно ділитися певною інформацією, надаючи її певним агрегаторам інформації. І далі зацікавлені особи можуть отримувати цю інформацію за допомогою таких агрегаторів. От, наприклад, одним із таких агрегаторів є платформа Smart Citizen, яка дозволяє користувачам обмінюватися даних про рівень шуму в певних місцевостях. Тобто хтось пише на платформі, ось я там знаходжуся, не знаю, біля Ейфелевої вежі, і тут дуже шумно. І там всі інші підтверджують це, і ті, кому цікаво подивитися цю інформацію, вони заходять, дивляться, да, дійсно, там. Краще, якщо дитина заснула, туди не ходити, от, щоб її не розбудити. Ну, якось ось таким чином. І останній пласт – це засади передання даних до третіх країн, до країн, які не є членами Європейського Союзу. Трошки детальніше про це скажу згодом, але мова йде про те, на яких засадах загалом європейські органи публічної влади і європейські компанії, які агрегують певні дані, можуть або не можуть передавати інформацію компаніям або органам публічної влади в третіх країнах. І тепер кілька слів про кожен із цих пластів регулювання. Як я вже говорила, перше, що регулює регламент Data Governance Act, це повторне використання даних. Отже, в чому полягає повторне використання даних? Перш за все в тому, що мова йде про ті дані, які перебувають у володінні публічних органів влади. Це не стосується надання доступу для повторного використання даних, які агрегуються і зберігаються приватними компаніями, там платформами типу Фейсбука або Амазона або що. Тут, як я вже зазначала, філософія така. Ми, як платники податків, агрегуємо дані, які в подальшому утримуються органами публічної влади, які утримуються на наші податки, значить, нехай вони прописують для нас такі прозорі умови, як ми можемо отримати доступ для цих даних, якщо ми хочемо їх повторно використовувати. Публічні органи, друга засада, це те, що публічні органи не зобов'язані надавати дані для повторного використання. Але якщо вони надають дані, то вони повинні дотримуватися вимог регламенту. Тобто, в принципі, цей регламент не зобов'язує в будь-якому випадку, коли від якоїсь, наприклад, компанії, яка є стартапом у сфері інтернету речей, і їй захотілося там пообробляти, поаналізувати якісь дані, які зберігаються в органах публічної влади тих чи інших, це не означає, що ці органи повинні там все припинити свою діяльність, побігти і почати надавати їй ці дані. Ні. Але ці органи, вони повинні встановлювати якісь прозорі умови для всіх, рівні умови для всіх, стосовно того, як будуть надаватися ті чи інші дані, які цікавлять ті чи інші компанії. Тому ось наступний такий нюанс, який регулюється регламентом, це те, що органам публічної влади заборонено укладати договори, які надають контрагенту публічного органу ексклюзивне право на використання даних. Тобто, повинна підтримуватися здорова конкуренція. Перше, що не повинні робити органи публічної влади, якщо вони передають дані, вони не повинні передавати дані в одні руки. Вони повинні забезпечити таким чином, щоб доступ до цих самих даних могли отримати і інші компанії, які бажають їх обробляти. Далі це те, що умови надання даних для повторного використання повинні бути опубліковані і доведені до загального відома. Тобто, знову ж таки, це те, про що я говорила, ви як публічний орган влади жодні
органи влади в Європейському Союзі не зобов'язані прямо всім задовільняти їхні запити на отримання даних, але якщо вони взялися вже надавати певні дані, то вони повинні попередньо довести до відома всіх зацікавлених осіб, тобто опублікувати умови, на яких вони будуть надавати ці дані. Ще одне – це те, що цей регламент впроваджує такий принцип «as open as possible, as closed as necessary». Тобто, настільки відкриті дані, наскільки це можливо, і настільки закриті, наскільки це необхідно. Ті, хто, ну, якби, можливо, зараз там замислився, про що взагалі цей регламент і чому в Європейському Союзі взялися це регулювати, перше питання, яке закрадається в голову, це питання про те, що якщо мова йде не про відкриті дані, а про дані, які є певною мірою закритими, то як же їх можна надавати третім особам, всяким різним компаніям? Адже це дані можуть бути персональні, або це можуть бути неперсоніфіковані дані, але внаслідок обробки яких ми можемо вийняти інформацію про те, кого стосуються ці дані. Да? Тобто ми можемо відновити ідентифікацію осіб, про яких ці дані взагалі стосуються. Далі, якщо інший пласт взяти, це можуть бути дані, які містять об'єкти інтелектуальної власності, які охороняються законом. Ну, не може ж бути такого, що органи публічної влади на будь-який каприз запитуючої сторони будуть надавати ось такі от охоронювані законом дані, які володіють певним режимом секретності. Звичайно, не можуть. І тому, якщо надаються ось такі дані, якщо уже орган публічної влади пішов на зустріч і вирішив надати на підставі договору відповідні дані запитуючій компанії, він повинен вжити заходів їхньої деперсоніфікації, а також вжити заходів для того, щоб або вийняти звідти об'єкти права інтелектуальної власності, щоб треті особи про них не довідалися і не відбулося порушення, або погодити питання передання цих даних із суб'єктами права інтелектуальної власності, тобто запитати їхню згоду. Якщо ця згода надана не буде, то, звичайно, ці дані передаватись не можуть. І останній пласт – це те, що держави-члени Європейського Союзу повинні створити єдину базу доступу до таких даних. Тобто повинна бути створена цифрова платформа, через яку різні суб'єкти, які зацікавлені в отриманні масивів даних, можуть звертатися із пропозиціями щодо надання їм цих даних для повторного використання. Вибачте, у мене тут якийсь мотоцикліст їде за вікном, нічого не можу зробити. Все, проїхав. Нічого не чутно, пані Наталя, все нормально не вловлює. А, ну добре. Просто в мене тут таке, що наче, не знаю, наче трактор проїхав, але, здається, то не він. Ну, неважно, вже проїхав. Так, наступне. Посередники даних. Це наступний пласт, який регулює Data Governance Act. Мова йде про ось ці маркетплейси даних, завдяки яким попит зустрічає пропозицію. Тобто, бажаючи отримати певні масиви даних компанії, можуть знайти ці масиви від тих осіб, які їх пропонують. Якщо точніше, то посередниками даних є маркетплейси, ну, це як Amazon, тільки які торгують даними. Це є пули даних, тобто коли декілька компаній якби утворюють такий кошик умовний з даними, в який вони вкладають кожен там свої дані, кожен там свої масиви даних, якими вони володіють, і надають на запит третіх осіб дані, які цікавлять цих третіх осіб. І також це, от що цікаво, посередники в сфері даних, це також є ті сервіси, які надають простим користувачам, фізичним особам, які є суб'єктами персональних даних, послуги з управління їхніми даними. Тобто це ті мобільні застосунки, наприклад, про які я говорила, і всякі інші сервіси, які дозволяють, скажімо так, через єдине вікно управляти нашими з нами даними. Щоб я, наприклад, могла в централізованому порядку клікнути згоду на обробку моїх даних, в яких платформах я би хотіла
припинити там Facebook, Amazon, Розетка, і все, припиняйте обробку моїх персональних даних. І ці посередники, вони вже від мого імені, грубо кажучи, контактують із цими платформами і допомагають мені розібратися в цьому питанні. Далі. Наступне, що стосується посередників даних, це те, що вони, ці компанії, які надають посередницькі різні послуги, маркетплейси, пули і так далі, вони перед тим, як почати свою діяльність, повинні повідомити про себе уповноважені органи відповідної держави-члена Європейського Союзу, в якому вони хочуть почати цю свою діяльність. Порядок повідомлення простий, це якби не реєстр, це просто ось така, ну, ось таке повідомлення, яке здійснюється такими компаніями перед початком їхньої діяльності. Водночас на посередників покладається низка вимог, вони повинні, точніше, вони не повинні використовувати ті дані, які розміщені третіми особами на їх платформах для власних цілей, тобто це чистої води повинен бути посередник, вони не повинні змінювати дані, які розміщені на їх платформах, вони повинні попереджувати своїх користувачів про будь-які несанкціоновані виливи даних, які були розміщені і так далі. Там насправді достатньо багато обов'язків покладається на цих посередників, ну, я лише такі найосновніші підкреслила. І, звичайно, що якщо є обов'язки, то повинен бути хтось, хто буде контролювати виконання цих обов'язків, і тому регламент зобов'язує всі держави-члени Європейського Союзу створити компетентні органи, хоча б по одному в кожній країні Європейського Союзу, для того, щоб цей орган здійснював контроль над посередниками даних, і в разі, якщо вони допускають порушення, застосовувати певні штрафні санкції до них. Інше, що регулює цей регламент, це те, що, крім того, я просто не буду зосереджуватися на цьому дуже детально, цей регламент, як я вже говорила, трошки організує діяльність ось цих організацій альтруїстів даних, тобто організацій, з якими ми можемо просто for free ділитися своїми даними, а ті, в свою чергу, діляться цими даними з зацікавленими іншими особами. Так от, цей регламент передбачає створення певного реєстру цих організацій і також встановлює вимоги до цих організацій, ким вони повинні бути, ким вони не повинні бути. Також він встановлює межі щодо передання даних до третіх країн. Ну, загалом, основне правило таке, дані, отримані для повторного використання від органів публічної влади в Європейському Союзі, не повинні передаватися, якщо це суперечить законодавству ЄС. І можна сказати, основне таке правило, що дані, які отримані компаніями в Європейському Союзі від публічних органів влади в Європейському Союзі, вони можуть передаватися компаніям в третіх країнах, якщо між ЄС або країною ЄС і третьою країною є договір про правову допомогу. Якщо такого договору немає, то там дуже багато винятків, ну, загалом, там, за загальним правилом передавати дані не можна. Для чого це робиться, я думаю, зрозуміло, для того, щоб не було, щоб цінні масиви даних з Європейського Союзу не витікали. І що стосується відповідальності, на відміну від GDPR, від Data Services Act, про який говорила Джентаре на початку, штрафи сам безпосередньо регламент не встановлює, штрафи повинні прописати держави-учасниці ЄС на своєму національному рівні, на рівні свого національного законодавства. Тобто тут мінімальний рівень гармонізації, можна так сказати. Наступний акт, який також приймається в рамках Європейської стратегії даних, це Data Act. І він регулює горизонтальні відносини. Ви бачите QR-код посилання на цей акт, можете також прийти перевірити по цьому QR-коду. Ну, тут різниця ось в чому. Data Act іще не прийнятий. Цей QR-код виведе вас на проєкт цього акту, але уже цей акт, можна сказати,
Попередньо погоджений компроміс між Європейською комісією і Європарламентом вже досягнутий. Він був досягнутий і ще в квітні 23-го року. Тобто вже можна сказати, оскільки цей компроміс знайдений і проєкт погоджений, це лише питання часу, коли він набуде чинності, коли він буде опублікований в офіційному журналі. Тому ну дуже скоро він також набуде чинності. Що регулює Data Act? Оскільки це горизонтальні відносини, тут уже про органи публічної влади майже не йдеться. Тут суто відносини між тим, хто створив смарт-продукти і всякі інші продукти, за допомогою яких може генеруватися масив даних, і тими, хто в результаті користування цими продуктами генерують ці дані. Ну і деякі інші питання, про які я скажу. Отже, перший пласт, який регулює цей регламент, це можливість користувачів різних продуктів, наприклад, того самого смарт-холодильника відомого, отримувати доступ до даних, які згенеровані під час використання такого смарт-холодильника, і можливість передавати ці дані третім особам. Ну, про смарт-холодильник я вже казала, да? Тобто, по-простому кажучи, власник смарт-холодильника має право на доступ до даних, які згенеровані під час його використання, про покупки, про тривалість зберігання продуктів, про те, які продукти закупалися і так далі. Звичайно, що це може мати і певні промислові масштаби. Наприклад, якщо певний фермер там використовує смарт-трактор або, я не знаю, як правильно назвати, да, і внаслідок цього генеруються певні дані. Згодом цей трактор ламається і фермер хоче поремонтувати його в якійсь, ну, в сервісному центрі, не в тому центрі, де він купив, грубо кажучи, цей трактор, так, а в сервісному центрі, оскільки це буде йому дешевше. І от розробник, компанія, яка виробила цей агрегат, вона не повинна перешкоджати будь-яким чином цьому фермеру в тому, щоб ось цей масив даних вийняти з його конкретного трактора і передати його тій сервісній службі, яка буде займатися ремонтом. Це, по-простому кажучи, про що, власне кажучи, цей акт. Наступний пласт, який регулює цей акт, це виключення можливості існування права інтелектуальної власності на масиви даних. Чітко прописано, що все, ми забуваємо про будь-які режими привласнення даних, вони не належать нікому. Дуже цікавий, до речі, феномен з точки зору приватного права, тому що ми звикли, що ну, в нас все базується, в принципі, в правових системах сучасних на привласненні. Мені належить там телефон, значить, якщо хтось хоче ним покористуватися, він там зі мною укладає договір. Але ну, все базується на привласненні. Зараз ось це питання, це ну, дуже цікавий відступ від тих класичних міркувань і класичних постулатів, до яких ми звикли. Трошки про це згодом ще скажу. Далі, пласт регулювання ще один. Це механізми захисту користувачів даних від несправедливих умов договору. Ми з вами, в принципі, розуміємо, що таке несправедливі умови договору. Да, це зустрічається і в нашому законодавстві, зокрема в законодавстві про захист прав споживачів. Коли там перераховується в законі про захист прав споживачів перелік певних умов, які можуть вважатися несправедливими. І ці умови, відповідно, є недійсними. Так ось цей регламент такі самі умови встановлює щодо даних і при цьому розширює сферу застосування цих умов і їх недійсності, так, не тільки на споживачів, тобто на фізичних осіб, які користуються смарт-холодильниками, а і на підприємців, зокрема на фермерів, у яких зламався трактор, да, грубо кажучи. Тобто також тут якби розширюється, це теж достатньо незвично. Завжди в класиці несправедливі умови – це те, що стосувалося споживачів. Наступне – це можливість перезавантажувати дані з одного хмарного сервісу на інший без зайвих обмежень і витрат. Тобто це те, що робиться в рамках ось цього напрямку на розширення, скажімо так, можливості, як це, переключатися з одного хмарного сервісу на інший. Наприклад, мені набрид Google диск, я хочу на Drop Files перевантажити, і я повинна це мати змогу зробити в максимально простий спосіб, просто натиснувши там одну-дві кнопки.
якщо Google Диск не можуть надати мені такої можливості, то вони повинні хоча б мені не перешкоджати в тому, щоб я вивантажила файли на жорсткий диск, грубо кажучи, да, і перевантажила їх на інший хмарний носій. Тобто такий нюанс також регулюється. І останнє те, що цікавить і може бути інтересним для дослідників у сфері смарт-контрактів і всяких блокчейн-технологій, це те, що в цьому регламенті регулюється питання щодо смарт-контрактів. І зараз я коротенько пройдуся по кожному з цих питань, тому що часу у нас уже не так багато. Значить, право на доступ, право, зокрема, фермера отримати доступ до його даних про причини поламки трактора, право на доступ користувача смарт-холодильника, про покупки, які він здійснював. Виробник продукту повинен надати користувачу інформацію про умови генерації даних, їх використання та можливість отримання доступу до них перед тим, як він продасть холодильник, перед тим, як він продасть трактор. Тобто це основна умова. Треба пояснювати не тільки, як користуватися конкретним смарт-продуктом, а треба іще роз'яснити ось ці питання, які стосуються даних. Далі, володілець даних може передавати ці дані, точніше, повинен передавати ці дані на запит користувача будь-якій визначеній особі. Зокрема, на запит фермера треба передавати дані про функціонування цього трактора, да, сервісній службі, яку обере цей фермер. Володілець даних не може укладати з третіми особами договори про передання їм виключних прав на дані користувача. Тобто, якщо там компанія-розробник цього смарт-трактора укладає з певною третьою особою договір про передання даних, згенерованих фермером, то він не може передавати в одні руки ці дані, не може встановлюватися ось цих ексклюзивних прав на дані. Дані повинні передаватися безперешкодно будь-якому, будь-якій особі. І ціна на передання даних третім особам повинна бути розумною, а розрахунок цієї ціни повинен бути прозорим. Тобто може встановлюватися ціна, це нормально, просто вона повинна бути розрахована розумно і прозоро. Наступна така деталь, яка регулюється регламентом, це те, що положення директиви про бази даних, які стосуються права sui generis на бази даних, не розповсюджуються на масиви даних, які отримані внаслідок використання продукту користувачем і згенеровані автоматично. Я думаю, ті з вас, хто займається інтелектуальною власністю, ви знаєте, що в Європейському Союзі і з недавніх пір у нас так само існує режим ось цей sui generis на бази даних, які не є результатом, ну, скажімо, не є оригінальними, не є результатом творчої діяльності, а просто бази даних, в які розробники цих баз даних вклали значні інвестиційні та інші зусилля. Да? Оце от і є право sui generis, воно там діє на бази даних 15 років. І ось цим положенням Європейський Союз поставив крапку в дискусії стосовно привласнення даних. Масиви даних, які генеруються автоматично, не можуть вважатися базами даних ні під яким соусом, ні як бази даних в класичному розумінні, ні як бази даних в режимі sui generis. Тобто все, ну от оце якраз те, що красномовно свідчить про те, що виключних прав на дані існувати не може. Все, від цього відмовились. Дані не належать нікому. Всі мають доступ до даних, але привласнити дані неможливо. І ще пласт такий – це захист від несправедливих умов. Те, що я казала, якщо умови договору сконструйовані як стандартні умови, тобто договір є за конструкцією договором приєднання, то ось умови, які суперечать добрій комерційній практиці та принципам добросовісності і справедливості, і перелік таких умов міститься в регламенті, то ці умови будуть недійсними, і це стосується не тільки договорів зі споживачами, але і договорів із малими і середніми підприємствами, так званими SME.
перевантаження між хмарними сервісами, про це вже сказала. І останнє два слова про смарт-контракти і завершую, оскільки, знову ж таки, це питання може бути цікавим. Що цікаво в плані смарт-контрактів? Справа в тому, що смарт-контракти часто використовуються різними компаніями, які займаються якраз сервісами, розробкою сервісів для зберігання даних і для передання даних, ну, власне кажучи, для зберігання і передання даних від імені користувачів, від імені суб'єктів персональних даних і так далі. Тобто ці технології, вони вже зараз використовуються якраз для цілей зберігання і передання даних. І що цікаво, регламент Data Act, точніше його проєкт на даний момент, визначає, що таке смарт-контракт. Говорить, що це не договір, що це, перш за все, програма, яка призначається для виконання певних операцій. І висуваються вимоги до смарт-контрактів. Це вимога надійності, тобто смарт-контракт повинен бути складений таким чином, щоб уникати функціональних помилок і маніпуляцій з боку третіх осіб. Да, щоб смарт-контракт, ну, щоб його не можна було хакернути, тобто взламати цей програмний код і що призведе до втрати даних або до їх передання незрозумілим особам. Безпечне розірвання і призупинення смарт-контрактів. Хто досліджував цю проблему, той знає, що смарт-контракти, якщо вже написані, то їх стерти, переписати неможливо, припинити їх неможливо. Для того, щоб це можна було зробити, можливість розірвання і припинення функціонування смарт-контракту повинна бути закодована в смарт-контракт з самого початку. І про це, власне, йде мова в регламенті. Смарт-контракт повинен передбачати вже повинна бути там закодована можливість розірвання і призупинення. Можливість архівування даних. Мова йде про те, що про кожен крок у функціонуванні програми смарт-контракта, да, смарт-контракт як програма, ці дані повинні архівуватися про кожен крок функціонування. І останнє – це контроль доступу. Смарт-контракт має бути захищеним через контрольні механізми. Ну, тобто мається на увазі те, що, знову ж таки, від хакерських атак смарт-контракт як програма повинен бути максимально захищений. І ще прописано в регламенті, що можуть розроблятися галузеві стандарти стосовно написання смарт-контрактів. І не написано, що ці стандарти обов'язково прям треба дотримуватися, але якщо дотримується компанія цих стандартів, то будь-які казуси, поломки в смарт-контрактах і так далі, вони їй в провину ставитися не можуть. Дякую всім за увагу, сподіваюся, не змусила заскучати, бо трошки по часу перебрала, ну не трошки, на півгодинки, як за це часто буває. От, дякую за увагу, готова до запитань. Дякуємо, пані Наталі, за такий дуже ґрунтовний огляд відповідних новацій. Так, ми маємо час дійсно для запитань, і якщо вони є, то ми запрошуємо до запитань наших учасників та учасниць. Але якщо їм всім треба подумати ще, можливо, до завтра, коли ми плануємо зустрітися з вами знову, то я візьму також 3 хвилини. Так, ми маємо запитання від пана Владислава. Будь ласка, пане Владиславе, і потім... Дякую. Доброго дня, пані Наталію. Хотів би запитати, мене цікавить питання, є вимоги щодо того, як необхідно захищати дані, але дуже часто там компанії користуються хмарними сховищами або хостинговими платформами, і чи повинні ми, як компанія, якісь вимоги до цих платформ або до компаній, які володіють хмарними сховищами, висувати? Чи ці вимоги висуваються законодавством Європейського Союзу, можливо, там сертифікація, яка, щоб ми були впевнені там перед перевіряючим органом і контролюючим, що в достовірності того, що дані там наших споживачів або наших партнерів чи співробітників зберігаються відповідно, якщо ми не хочемо як компанія займатися безпосередньо цим зберіганням у себе. Дякую. Ага, зрозуміло, дякую. Ну, дивіться, ви ж маєте на увазі, напевно, персональні дані, так?
Знову ж таки, якщо ви зберігаєте їх на хостингах європейських, то вони повинні підкорятися GDPR, так? Так чи інакше. Тобто вже регламент їх зобов'язує. Якщо ви таргетуєте свої послуги на Європейський Союз, да, на користувачів, які розташовані, ну, скажімо так, не розташовані, а які знаходяться в Європейському Союзі, ви теж повинні дотримуватися GDPR. Тобто ви там регламентом скуті. Є точечні питання, які регламент зобов'язує саме вас регулювати на рівні договорів. Зараз я, ну, те, що пригадується одразу, це те, що якщо ви, наприклад, вирішуєте передати масив персональних даних від європейських ваших користувачів в якусь третю країну, да, ну, от там от в договорах треба прописувати, яким чином ви, там треба прописати, що приймаюча компанія, вона зобов'язується зберігати ці дані так само надійно, якби, грубо кажучи, дотримуючись вимог GDPR, так само, як і ви. Але мені здається, це не зовсім те, що вас цікавить. Мені здається, вас цікавить взаємовідносини ваші між вами як компанією і європейськими всякими хмарними носіями і хостингами, так? Ну, тобто вони повинні все ж таки вже самі по собі дотримуватись GDPR. Я так зараз, знаєте, навскидку не згадаю, може там щось ще залишається на, ну, саме договірне таке регулювання між вами, але, ну, отак от зразу мені сходу пригадується лише, якщо ви передаєте масиви персональних даних до третіх країн, ну, там це є. Дуже там дякую вам за відповідь. Немає дякую. За що. Там, я не пам'ятаю, яка це стаття, ну, я думаю, не так важливо. Там, де стосується оцих transfer to third countries, ну, у нас уже є і переклад GDPR, там, от, ну, мені здається, це вас не стосується. Так, я трошки говорила про цифровий суверенітет, але дуже-дуже мало. Дякую, пані Наталя, дякую, пане Владиславе. Я хочу взяти ці 4 хвилини, які залишились від нашого часу, для того, щоб почати обговорювати проєкт рекомендацій для зацікавлених сторін, і потім ми, можливо, пану Олексію ще дамо так слово. Але є, поки народ не побіг, бо я бачу, що дехто почав нас полишати, я закликаю вас доєднатися до того, щоб ми підготували спільний проєкт рекомендацій для стейкхолдерів і державних органів, і компаній, і неурядових організацій передусім, який стосується різних аспектів поводження з даними і також більш широкого контексту, новацій як таких. Я в чат надіслала цю форму, і ми були б дуже вдячні, якщо б ви якісь, можливо, попередні думки до завтра в цю форму додали, тому що завтра ми планували трошки більш так докладно обговорити цей проєкт рекомендацій. Це не анонімна форма, саме тому, що ми би хотіли всіх, хто внесе свій внесок в ці рекомендації, казати як відповідно авторів, співавторів, в залежності від того, як це буде виглядати в фіналі, але як практики ми би також хотіли мати щось практичне, а не лише обговорення, тому ми будемо дуже раді всім вашим ідеям і будемо мати можливість їх трохи докладніше обговорити завтра в кінці презентації. А зараз ми маємо ще 2 хвилини і одне питання, тож, пане Олексію, можемо дати вам слово, будь ласка. Велике дякую. Чи чути мене добре? Так, все гаразд. Так, в мене таке питання, вимислило думку, що в Європі є тренд з приводу, знову ж таки, консолідації персональних даних в рамках якогось єдиного інструменту, який би дозволив ними управляти. Фактично, так. Тут виникає таке питання, ну, цей же ж додаток або платформа, або щоб це не було, воно ж має якимось обслуговуватися, тобто ці дані все одно десь мають, умовно кажучи, зберігатися, і ці зв'язки мають зберігатися. Це, типу, як ще одна, умовно кажучи, організація посередині. Чи це не буде вести, хотів би вашу думку почути, чи не буде це вести навпаки до, скажімо так, консолідації персональних даних в якихось одних руках. Тобто, якщо це в рамках Європейського Союзу, то це виходить, що треба або на рівні
над Європейським Союзом створювати якусь організацію або особливу комісію, яка буде відповідно хостити такий інструмент, так, або там на рівні кожної держави, члена ЄС, то ваша думка з приводу цього. Чи не буде це навпаки, знову ж таки? Я думаю, що громадяни ЄС хотіли б, знову ж таки, зменшити ризик впливу на їхні персональні дані, а виходить таким чином, що вони навпаки підвищують можливість того, в кого, в чиїх руках є цей інструмент, мати можливість якимось чином впливати на ці персональні дані. Ну, знову ж таки, їх побіжно використовувати, так само ваша інша теза, банальна сіра практика в рамках ЄС, це продавати персональні дані, тобто бази персональні. Ваша думка. Ну, дивіться, насправді, да, дійсно, якби тут ідея полягає в тому, щоб створювалися якісь такі сервіси, да, які допомагали би нам управляти нашими даними більш ефективно. В рамках цього можливо, що наші персональні дані, вони будуть просто акумулюватися в руках цих сервісів. І це і буде являти ось такий більш централізований характер. Ну, дійсно, певні ризики тут теж є, і я би сказала, я в цих регламентах поки що не знайшла достатньо таких, знаєте, продуманих деталізованих механізмів регулювання цього, але в принципі це продовжує регулюватися в першу чергу GDPR, який має екстериторіальну дію, як відомо, і який буде це регулювати. Ну, скажімо так, ситуація виходить така, що ось ці посередники, які будуть надавати ці послуги, так, вони надають ці послуги там громадянам, дуже грубо кажучи, Європейського Союзу. Значить, вони повинні підкорятися GDPR. Значить, всі ці обов'язки і весь цей пласт обов'язків, який передбачений GDPR, він покладається на ці компанії. Чи призведе, чи будуть тут якісь більші порушення порівняно з тим, коли дані розпорошені між різними контролерами даних, як це є зараз? Ну, мені тут складно сказати. Можливо, якщо ці сервіси будуть сервісами іноземними, і рука регулятора європейського буде їй важче дотягнутися до іноземного сервісу. Можливо, так. Але знову ж таки, ну, до Гугла і до американських компаній ця рука ж дотягується, значить, врегулювати можна, оштрафувати можна. Складно тут сказати, якщо чесно. Треба поміркувати. Складно сказати. Мені здається, на даний момент, що ці ризики суттєвим чином не підвищуються. Велике дякую. Ще раз перепрошую, що я без відео, не маємо зараз можливості. Нічого, нічого. Так. Все гаразд. Взагалі дуже радий те, що це обговорюється в рамках України, знову ж таки, ці формати. Ще хотів, знову ж таки, в рамках репліки, можливо, це в подальшому втілиться в якихось дискусіях, значить, те, що зараз наразі обговорюється в рамках ЄС, те, що дуже важливо, ви зазначили, що є кілька механізмів транспорту персональних даних поза ЄС, зокрема, один з них – це винесення, знову ж таки, adequacy decision. От. І тривалий час, знову ж таки, була ситуація після рішення Європейського суду ЄС, після 21-го року Шрем-2, так, знову ж таки, Совков, да? Що, знову ж таки, для того, щоб транспортувати дані до США, треба було передбачати додаткові supplementary measures, да? Тобто security додатково, щоб, знову ж таки, передача таких персональних даних була, знову, безпечною. А в чому була проблема сама по собі? З самого початку, тобто це, знову ж таки, я щонайменше в рамках моїх пошуків статей там чогось такого ґрунтовно не знайшов. Проблема була в тому, що в рамках США ті дані персональні, які туди надсилаються, да, на них не розповсюджується поправка до Конституції США номер 4, яка забороняє здійснювати surveillance, да? Тобто surveillance заборонений спостереження тільки з приводу громадян США, але не інших громадян. І через це в подальшому персональні дані могли бути спеціальними агенціями витребувані в порядку нагляду, знову ж таки, поза договірного, якщо бажаєте, так? Ну і в подальшому використані для цілей забезпечення національної безпеки. І наразі, 10 липня 2023 року було, знову ж таки, в рамках ЄС прийнято таке adequacy decision, називається UUS Data Protection Framework, яке передбачало, типу, що можна спростити передачу персональних даних до США за рахунок, наприклад, того, що компанія, яка є експортером таких даних, наприклад, там може бути Amazon, або Facebook, або Meta, да?
Тобто, що вони передбачають такі, проходять так звану self-certification. Тобто, це якби дуже простий механізм, як знову ж таки стверджується в коментарях, що найменше на платформах, таких як там мети спеціалістами різними і таке інше, ну або LinkedIn. І питання полягає в тому, знову ж таки, співвідношення якби, ну, оцього адекватного механізму. Чи він дійсно є належний для того, щоб передавати дані США, чи ні. Це додатково, з моєї точки зору, цікаво в контексті України, оскільки ми не маємо настільки жорсткого механізму захисту персональних даних в Україні, відповідно до закону України про захист персональних даних. І, в принципі, ми активно передаємо дані, хочемо ми того чи ні, до США в тому числі. Так? Щонайменше, якби, через платформу Дія і інтеграцію з чатом GPT. Через це таким чином. Можливо, в подальшому якось це все також знайде якесь втілення в доповідях. А, і ще додатково, 21 вересня ще Сполучене Королівство прийняло також рішення про те, що вони хочуть, ну, знову ж таки, прийняли належний механізм передачі персональних даних з Великобританії до США на кшталт того, як було прийнято ЄС. Тобто, якщо в подальшому це знову ж таки яке знайде втілення, буду дуже вдячний. І дякую знову ж таки за вашу відповідь. Да, дуже дякую. Дуже ні, насправді це дійсно важливий такий нюанс. Да, в Європейському Союзі не розглядається Сполучені Штати Америки як юрисдикція, яка, ну, грубо кажучи, да, я там не буду детально цитувати рішення в справі Шремс-2, але не розглядається як юрисдикція, яка забезпечує такий же рівень надійності в плані захисту персональних даних, як забезпечує Європейський Союз. У нас зараз, я знаю, в парламенті розглядається проєкт закону про захист персональних даних, який буде дуже-дуже нагадувати GDPR, так? Ну, якщо ми раніше цього вступимо до Євросоюзу, то ми станемо іще одним із суб'єктів, який, ну, країна, яка повинна бути застосовувати GDPR напряму, ну і, власне кажучи, тоді Шремс-2 буде актуальним і для нас. Поки ми цього не зробили, теж треба про це подумати, напевно, знову ж таки, говорячи про законопроєкт. Повертаючись, до речі, до питання Владислава, як то кажуть, розумна думка потім може прийти. Якщо ваша компанія є контролером даних, да, тобто по відношенню до даних європейських користувачів, да, і ви передаєте це хостингам або хмарним сервісам, там, європейським чи не європейським, то вони виступають дата-процесорами. Да? Ну, тут теж треба знову ж таки подивитися просто GDPR, що там є статті, які встановлюють, що повинно бути в договорах між вами і дата-процесорами. Так? Якщо ви кваліфікуєтеся в рамках цих відносин як дата-контролер, да? Тобто ви хоча б там одного маєте європейського споживача, я просто не знаю специфіки діяльності вашої компанії. Якщо хоча б один у вас є споживач є із Європейського Союзу, і ви його дані обробляєте, то тоді, да, ви повинні дотримуватися, там прописувати в умовах договорів ось ці питання. І там ще парадокс, я пам'ятаю, полягає в тому, що контракти, договори, умовно кажучи, переважна їх більшість – це договори по типу договорів приєднання, і ці договори пишуть дата-процесори, тобто ті самі хмарні сервіси і хостинги, да? А не ви. А обов'язки GDPR покладає на дата-контролерів. Це парадокс. Там, по-моєму, я от зараз вам не пригадаю, яке це було рішення Європейського суду справедливості, але, по-моєму, на це зверталася увага. І я пам'ятаю, що там сильно, якби, нікого не пожурили із дата-контролерів, але звернули увагу на те, що дата-контролер... Ой, давайте, може, ви якось напишете нам окремо, і я пошукаю, де я це знаходила. По пам'яті я так не згадаю. Було якесь рішення, по-моєму, Європейського суду справедливості, де це питання розглядалось, і щось мені так пригадується, що не звинуватили дата-контролера в тому, що він якісь там положення, які він зобов'язаний був по GDPR включити, в договір не включив. От якось так. Супер, дякую вам велике за
Це доповнення. Ти, звичайно, не пишу і уточню. Да, бо от не все пригадується зразу. І тут пишуть нам, а можна надіслати пане, цю інформацію? Це якраз пишуть, що є потреба в такій інформації не тільки у пана Владислава, а у всіх тих практиків, які до нас приєдналися. То може ми якісь дійсно дошлемо думки і матеріали після воркшопу. В будь-якому разі ми будемо ще після того, як ви допишете свої ідеї, рекомендації, ми також скомпонуємо їх з тим проєктом рекомендацій, який у нас є, то ми будемо ще мати якийсь час на те, щоб фіналізувати документ, і у нас буде ще пост-воркшопна комунікація, звичайно, от, тому ми будемо на зв'язку. А зараз я хочу всім подякувати і трохи, звичайно, завжди приходиться придушувати в собі бажання теж продовжити дискусію, там щось прокоментувати, але часові межі є часові межі, тому на сьогодні ми з усіма прощаємося і дуже всім дякуємо. І завтра чекаємо вас знову за цим же самим посиланням. Гарного вечора. Дякуємо. Та всім гарного вечора. Дякую. До побачення. Дякую. До завтра. До побачення. До побачення.